Сегмент доступних купе переживає не найкращі часи, точніше, він майже зник. Колись дводверки на базі масових седанів пропонували Toyota, Nissan, Ford та Dodge. Ці машини не були спорткарами в чистому вигляді, але дарували відчуття особливого стилю та драйверської альтернативи звичним седанам. Сьогодні майже всі бренди від такої ідеї відмовилися. Навіть Honda, яка десятиліттями трималася за купе Civic та Accord, кілька років тому поставила на них хрест. Але повністю відмовлятися від подібних автомобілів в Honda не стали. Компанія вирішила повернутися до свого коріння і згадала про модель, яка залишила помітний слід в історії марки. Мова, звичайно, про Honda Prelude. Купе випускалося з 79 по 2001 рік і було чимось на зразок вітрини технологій компанії. Стильний дизайн, передові для свого часу рішення та акцент на задоволення від водіння. Але потім довга пауза завдовжки 2 десятиліття. І ось повернення. Прелюд 6-го покоління довго готувався до дебюту. Перший концепт показали ще більше року тому в Японії, і ось тепер машина повністю розсекречена. Виробництво стартувало, а продажі почалися на рідному ринку. Але новий Прелюд – це не просто повернення старого імені. Це переосмислений формат. Ставка зроблена на гібридну силову установку, сучасний комфорт та керованість, заради якої колись цінували купе. І тут постає головне питання – чи зможе нова Honda у цьому кузові порадувати фанатів старої моделі і оживити давно покинутий сегмент масових купе? Давайте розберемося разом і побачимо, які козирі приготувало 6-те покоління цієї культової моделі. Дизайн нового купе давно не секрет. Виробник уже неодноразово показував авто на різних заходах. З першого погляду впадає у вічі оптічний силует з характерним для японських купе довгим капотом і короткою задньою частиною. Хоча, якщо чесно, формально це все ж таки тридверний хетчбек. Кришка багажника піднімається разом із заднім склом. Спереду увагу привертає решітка радіатора, яка розташована прямо внизу в площині бампера і світлодіодні фари у формі крил. Ззаду – світлова смуга на всю ширину кузова в чорній окантовці. Все це робить силует гармонійним та сучасним. Прелюд доступний в 5 відтінках кузова, включаючи новий білий, який доступний як з дахом в колір кузова, так і з чорним. Також доступні кольори – сірий та чорний металіки, червоний та синя перлина. Купе побудовано на тій же платформі, що і Civic, так що спорідненість відчувається. По довжині новинка майже не відрізняється від хетчбека – 4520 мм, всього на 10 мм, коротше. Але ширина навпаки більша майже на 80 мм і становить 1880, а висоту знизили на 60 мм до 1415. Колісна база при цьому також коротша на 130 мм – 2605. На колесах 19-дюймові диски із шинами розмірності 235/40. Нова Honda Prelude отримала гібридну систему від Honda Civic. В основі гібрида 2-літровий атмосферний мотор на 141 силу та 182 ньютон-метр крутного моменту. Він працює за циклом Аткінсона і відрізняється високою термічною ефективністю – 41%. Разом з ним працюють 2 електромотори. Один підключений до ДВЗ і працює в режимі генератора, а другий призводить у рух передні колеса, його віддача – 184 сили та 315 ньютон-метр. На великих швидкостях, коли ефективність електромотора знижується, спеціальна муфта підключає бензиновий двигун безпосередньо до колес. У сумі система видає 200 сил та 330 ньютон-метр. Силова установка нового Prelude не претендує на спортивність. Тут немає звичної коробки передач. Як і в інших гібридів Honda, передні колеса безпосередньо рухаються електромотором. Але тут Prelude стає майданчиком для нових технологій. Головне нововведення – система S+ Shift, розроблена спеціально для цього автомобіля. Що таке S+ Shift? Це вдосконалена версія системи Linear Shift Control, яка імітує перемикання 8 передач.
При активації цієї функції водій може використовувати підрульові пелюстки, щоб керувати передачами. Система точно регулює оберти двигуна під час прискорення та уповільнення, забезпечуючи прямий відгук приводу та різке перемикання передач. По суті, це дає відчуття справжньої механічної коробки, хоча фізично її немає. Але на цьому фішки не закінчуються. S+Shift тісно пов'язана із системою Active Sound Control. Динаміки відтворюють характерний рик двигуна, наче ви знаходитесь за кермом справжнього спортивного авто. Така коробка передач, якщо її можна так назвати, стане доступна на всіх майбутніх моделях Honda з гібридною системою наступного покоління, починаючи з нового Prelude. Шасі нового купе запозичили у Civic Type R. Адаптивні амортизатори, щоправда, переналаштовані так, щоб поїздки на великій відстані були комфортнішими. Попереду стоїть підвізка Макферсон з окремими поворотними кулаками, а ззаду – багатоважелева система. Кермове керування також взяли з Type R, а за гальмування відповідають 4 поршневі супорти Brembo синього кольору і двокомпонентні диски. Купе пропонує кілька режимів руху – Comfort, GT, Sport та індивідуальний. Кожен із них змінює відгук двигуна, налаштування керма та підвіски, а також оформлення панелі приладів. Крім того, Prelude отримав оновлену систему допомоги при керуванні та маневруванні Honda. Система підлаштовує роботу двигуна та гальм залежно від ваших дій за кермом. Салон нової моделі поєднує у собі знайомі риси Honda Civic та Acura Integra, але при цьому є свої нюанси. Усередині купе відчувається солідніше, ніж у Civic. Спортивні крісла зі шкіряним оздобленням, сині прострочки та логотип Prelude на підголівниках. Колірна гама на вибір – двоколірний синьо-білий або повністю чорний салон. Схема компонування 2+2. Передні крісла різні. Водійське з вираженими валиками для підтримки стегон тримає водія в зручній посадці, а передній пасажир отримує більш просторе і м'яке сидіння для повсякденного комфорту. Також передній ряд оснащений підігрівом. Задній ряд скоріше номінальний. Виробник заявляє лише 86 см для ніг, тож дорослим пасажирам там буде тісно. Проте багажник досить місткий – 425 літрів, і його можна збільшити, склавши задні сидіння. Передня частина панелі приладів тут також знайома за іншими моделями бренду. Медіасистема з 9-дюймовим екраном і цифрова панель приладів на 10,2 дюйма. Все працює на платформі Google, а смартфон підключається через бездротові Apple CarPlay або Android Auto. Однак для купе зробили свою графіку приладів та меню мультимедіа, а за звук відповідає преміальна акустика Bose з 8 динаміками, включаючи широкосмугові динаміки, встановлені у дверях, а також великий сабвуфер у багажному відділенні. При цьому аудіосистема була спеціально розроблена для цієї моделі. Кермо з товстим ободом, плоским дном і маркером на 12 годин відразу дає зрозуміти – ця машина любить драйв. Центральна консоль і нижня частина панелі виконані зі штучної шкіри з вишитим логотипом Prelude. Для купе зробили ще вищий центральний тунель із новими перемикачами режимів. Honda Prelude 6-го покоління може похвалитися серйозним набором систем безпеки. Крім стандартних подушок безпеки, тут є цілий пакет технологій Honda Sensing. Він включає все, що може стати в нагоді в повсякденній їзді: попередження та запобігання зіткнень з розпізнаванням пішоходів, контроль виїзду зі смуги, стеження за сліпими зонами і перехресним рухом ззаду, допомога в пробках, автоматичне перемикання дальнього світла, розпізнавання дорожніх знаків та адаптивний круїз-контроль. Крім того, в Prelude вбудована система утримання смуги та моніторингу уваги водія. Ще одна фішка безпеки – є функція автоматичного гальмування після зіткнення. Тобто, якщо аварія сталася, автомобіль сам затискає гальма, щоб запобігти руху за інерцією. Мінімізується ризик додаткових ударів, а отже й шкода менша. Нове купе Honda Prelude вже можна замовити в Японії. Ціна майже $42 000.
Модель пропонується в єдиній комплектації, але для тих, хто хоче чогось особливого, на старті є спеціальна версія за 44 тисячі із двоколірним кузовом та унікальним декором. Восени прилюд дістанеться Північної Америки, а потім з'явиться в Європі та на інших ключових ринках для Honda. Для порівняння, звичайний Civic з такою самою гібридною установкою в Японії продається приблизно від 27 600 до майже 30 тисяч доларів. Навіть топовий прокачаний Civic Type R коштує на місцевому ринку дешевше – від 33 700 доларів. Виходить, шосте покоління прилюд вже грає в іншій лізі. Тож якщо старі добрі купе здавалися майже зниклим видом, новий прилюд показує – японці вміють повертати класику із сучасною родзинкою. Проте цінник ставить його поруч із зовсім іншими суперниками. І тут уже питання, чи готові фанати платити більше за ім'я та ностальгію, чи сегмент масових купе так і залишиться спогадом з минулого. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!